Ого! Мар'їнка – це фортеця, тому що вона тримається з початку повномасштабної війни, і тут одні руїни. Ох ти ж! Чули стрілецький бій? Ми в 150 метрах від росіян у Мар'їнці. Із серпня минулого року там не було журналістів. З самого ранку пішов контрнаступ їхній. Танчики заїхали там зверху, танчик і БМП. От взяла зліва техніка, Вроде 4 одиниці. Я їбу. Срочно на запасной, кожные 30 секунд пострел. У тебя орудие наведено на цель. Бежать с посадки сюда! Красно. Там белок, Можна вважати, їхній штурм закінчився на нашому напрямку повним провалом. Ми зараз в скількох метрах від росіян? Це буквально 25-30. Так виглядає церква в Мар'їнці. Заїжджаємо у Мар'їнку. Туди зараз військовослужбовці переміщаються лише ось так вночі, без світла, як ми зараз їдемо, тому що вдень безперервно просто триває вогонь. Ці руїни 79-та окрема десантно-штурмова бригада тримає із серпня минулого року, і із серпня ж там не було журналістів. Тож дивіться обов'язково, тому що тримати це місто надзвичайно складно. Гроза, я на зв'язку. Ты принимаешь, видишь их? Так, миномет. Кинь еще 4 штуки. Ми на командному пункті одного із флангів бригади 79, яка обороняє Мар'їнку. За словами загарбників, Путін доручив її захопити кадирівцям, яких сюди нещодавно новеньких підвезли. Відтоді штурмові дії тут тривають практично щодня, тож будемо звідси спостерігати за боєм. Подивись на Донецьку трасу, там щось є. Чую звуки техніки 9-10 година, ніби на приближення. Да, я тебе поняв. Плюс. Ви дивіться по піхоті, якщо то вас оцікайте нахрен піхоту. 9 година, звук важкої техніки, на зниження. Може вони нашого чують? Ну хорошо, плюс и все. Плюс скажи и все. Да, я тебе плюс. Я не перехайте цього, що поворот на центр Мар'їнки. Так, повну бойову готовність, по максимуму. На любе тепло не реагуйте і вогонь. Сука. От взяла зліва техніка. Він за посадкою в нашу сторону. Вроді 4 одиниці. Я їбу. 3 чи 4. Там де дими, він за димами, зараз переїде дими. 4 раза переехал посадку, то есть он уже проехал ЗИЛ, он проехал посадку и идет по нашему полю. Как принял прием. Ты видишь технику вот на старом. Получается, той подвал, короче. Въеби с нее с РПГ, въеби. Она вот подходит, где подбитые танки были, где утонули в болоте, и вы их добивали. Это выхода. В поле где-то. Одна уже дымит. Так, Тихо. гляньте фото на кладбище. Они уходят, техника уходит. Все, техника уходит, смотри пехоту. Я там пехоту еще не побачу. Да что ты не увидишь? Ну а толку нам смотреть на всю технику? Не горят, блядь, красиво, яка нам нахер разница? Они отходят в сторону посадки, в сторону ЗИЛа. Это что? Ой, какой посадки они отходят? Есть, одна подбитая техника есть. Второй. Там еще две коробочки еще. Она уходит в сторону. Що це було? Уходит в сторону ЗИЛа.
Вон, смотри, хтось. Это... По нам бляха пошли. Да, я тебя плюс принял. Если что, сейчас эта коробочка идет перпендикулярно посадке, где два подбитых старых танка. К тебе по дороге дует техника, заряди РПГ, въеби по нему с РПГ. Ось тут. Одна отут. Срочно на запасной, кожные 30 секунд пострел. У тебя орудие наведено на цель, блядь. Давай ебашь по этим установкам. Прием. Приемі. Давай мне свои 9.2 и что там по людям. 1 200, 1 300. Слушай, ты 300 можешь кто? на секунду глянуть? Я балакаю з вами. Мінус 1, я 11. Все, пусть один и работает. Плюс робота. Прием. На приеме. У меня пехота лезет перед нам. Плюс, сейчас туда лечу. Мне надо УАХ туда навести и скорректировать. Блядь. Плюс, сейчас. Не слушай никого, пожалуйста, наведись просто туда, блядь, и дай мне возможность отработать. Дай еще плюс 20 по дальности, плюс 20 по дальности. И насыпь туда 5 штук. Вы цинкуете эти камышей прием? Плюс лікує. Я тічим пошло. Плюс. Подскажи, откуда примерно стреляет по стрелкотня работает? По звуку, на час. Предположительно красный дом. Я плюс, давай еще один тогда. Ну, плюс, наверное, по звуку какие. Да, я тебя плюс. Что там, наводятся они на красный дом? Да. Блин, что ж так долго? Красный дом, огонь. Красный дом в огонь, как принял. Бежать с посадки сюда. Красно. Там де вовк, Найди с посадки, где они могут бежать сейчас. Все, наблюдаю. Скоро я первый, вы что, 3. Где? О, 4. Дай 5 в огонь, 5 в огонь. Давай игрушку. 20 маленьких, 20 секунд. Давай, осторожненько, работай, прицельно, Чен, работай переведись. автоматом. Надо помочь, мужики, им надо помочь. Там один піде. Там два их. Давай, родной, работай. Но це не вправо 20, це вправо 10. Дай еще на, блядь, нормально вправо 20. Блядь. Вперед. 30, Дай вправо 20. Не знаю, не бачу. Давай ще раз туди з РПГ. Летить, блядь, хуй поймеш, чи є наше, їхнє, РПГ, дракони. Пока дежурят. Пока дежурь, ожидай. Що там ушел там? Давай, друже. Давайте, помогайте ГПшками. Помагай. Ну, щось попало. Вот, смотри. Бачили? П'ять улетів. Може не наступило. Смотри. Все, сдох. Давай, 3 в огонь. 3 в огонь, кожні 10 секунд. Бегут к тебе, давай, работай, в огонь. Они уходят. Все, один только вроде все остальные сдохли. Так что это ваше направление пока что чисто. Який стан А Славі еле біжить. Не паникуй. Осмотри, где ранение. Посмотри, залепи, забинтуй. Давай, один бинтует, второй цинкует. Смотрит по сторонам.
На годиннику ще немає 7 ранку. Ми тут працюємо на командному пункті однієї з рот, які тримають Мар'їнку. За ці 3 години тільки зараз я змогла відволіктися від того, що відбувається безпосередньо на полі бою, щоб пояснити, що відбувалось, тому що за цей час, поки ми тут, вже відпрацював фосфор. Неподалік від нас вже виїжджала бронегрупа і включно з танками наші знищували танк. Вже було 2 атаки малих груп і більшість росіян знешкоджені, але є і серед наших поранені і, на жаль, уже підтверджені загиблі. Павле, скільки йшло на нас броньованої техніки? 4 одиниці, 5 прикривала. 4 танка? І Ми бачили 3 танка точно, БХ прикривала екстраси. Не давала працювати наші ПТРК. Щоб не можна було висунутися з хати і зробити просто. І плюс ще щось було далі. За тиждень, це 6-й раз. 6-й день підряд. Це було із цих 6 днів. Ну, саме масово, що пішли по всій лінії соприкосновення нашого батальйону. Якщо учитувати бронетехніку і кількість людей, які нас штурмували, плюс вони підтягували резерв для штурму, це масивно, але не саме більше, яке тут було. Дуже важко втрачати побратимів. Дуже там важко. Ви все самі все бачили. Ранок, обід, вечір, ніч. Кожного дня по-різному. Буває, що і 3 рази на день, 4 рази на день, буває по 5 разів. Зараз вони перегрупуються і знову можуть видвинутися на штурм позиції. Зараз треба буде поміняти людей, які відбивали цю масовану атаку. Будемо міняти. Звісно, хлопцям потрібен перепочинок. Ті, хто поранені, треба лікування. Звісно. І, на жаль, побратими, які на щиті, ми їх евакуюємо, звісно. Ми своїх не кидаємо. Морально-психологічний стан бійця – це перш за все. Тому що якщо бійця не міняти, він просто-напросто може з розуму зійти. Витримати такий натиск ворога. І хто б то не був напроти нас ворог чи хтось інший, але ми залишаємося людьми, і людина, яка стоїть на позиції і робить вогневе ураження по ворогу, вона теж розуміє, що вона вбиває хоч і ворога, але людину. І зрозуміти, що це дуже важко розуміти це. Але ми розуміємо, що це ворог, і ми захищаємо свою країну, батьківщину, ми захищаємо свої сім'ї, ми захищаємо тих, хто ховається від воєнкомата. Масований удар з боку противника тривав близько 3 годин на нашому фланзі, і потім іще десь із півдня по інших флангах. Сьогодні був дуже масовий штурм, і нашим вдалося його відбити. У нас же тут так дуже гучно було лише зранку, а потім тривали артилерійські дуелі, які для цього місця просто таки звична справа. Так, це втрати росіян за сьогодні? Так, да. Підтверджені вже втрати. Тобто ми можемо підтвердити, що вже все. Що вже концерт Кобзона. Скільки це може? 6 насчитали чи 7? Тобто накрошили немає, заявіть. І воно приносить радість тоді, коли після закінчення бою я знаю, що в мене підрозділі нема втрат. А скільки вони втратили, так, це гріє душу, що їх до чорта, але мені важливіше життя і здоров'я своїх хлопців. І скільки загалом сьогодні на Мар'їнку йшло, на наші позиції в Мар'їнці? Чоловік 300 було. Сьогодні атака була 300 людей? Що по всій фронту, десь так. З групою підтримки, з бронетехнікою, з тим, що стріляла арта. Якщо вчитувати, красиво. Всі вогневі засоби. Я думаю, так. Це моє особисте. Реально з відсотковому співвідношенню, напевно, коефіцієнт буде 1 до 20. Це мінімум. Втрати ворога порівняно з нашими. Закріпились, зупинили їх на рубежі і все. І просто їх знищуємо. Ресурс Росії теж
нескінченний. Мар'янка – це постійні штурми на протязі 7 місяців. Намагаюсь так зробити, щоб люди максимально відпочивали. А мотивація в них має бути своя. Люди прийшли сюди захищати свої сім'ї. В першу чергу це ми стоїмо тут за свої сім'ї, за своїх батьків, за дітей своїх. Вчора було 3 нальоти авіації за сутки. Тож не нормально. Тобто вони не цураються ніяких вогневих засобів. Фосфор тут теж буває регулярно. Ми сьогодні бачили. Так, да, ви бачили. Касетні боєприпаси для них це теж тут регулярно. Які теж заборонені, вони тут регулярно касетні боєприпаси. Це вони теж цього не цураються. Трасіруючі пулі теж зустрічаються, які теж заборонені. Цього вони теж не цураються. Ну, тобто для них, якщо ми дотримуємося якихось регламентованих правил війни, що не можна, значить не можна, а в них таких правил немає. Вони пускають в бой і все. Найбільший калібр ствольної артилерії, що це тюльпан, установка тюльпан. Тобто, якщо я попадаю в будівлю, він її розложує повністю. Саме тяжке, що такого нам вдавалося вражати, це були тюльпани та пілот був. Була у нас задача взагалі знайти 120-й міномет, який працював по нашій піхоті, але виявилось так, що була дуже низька хмарність і ми літали, шукали 120-й міномет, але чуть знайшли не той міномет. Бачимо, він виїжджає тільки на вогневу позицію, а він навіть не встиг ще стрельнути. Ми дочекалися, поки вони навелися, зарядилися, і тут ми одразу зробили перший постріл. І коли по ним робиш перший постріл, звичайно, їхній екіпаж тікає та залишає машину свою. Була така ситуація, що навіть теж був інший тюльпан, коли ми працювали по ньому. Вони їздили завжди з Уралом, возили своє БК. Та екіпаж залишив, ми потім гранатою закинули йому в люк, і він просто згорів був повністю. Я перший пілот, який почав літати на Мавіку на великій відстані. Це до 15 кілометрів був. У нас іде спарена подвійна батарея, яку ми робимо у наших знайомих з Миколаєва. І за цього ми свої дрони там апгрейдили. Інші підрозділи також навіть відправляли своїх учнів. І вже намагаються інші підрозділи також літати на такій відстані. Наші дрони розвідують іменно саме тили ворога, де знаходиться їхня артилерія, виходить. Та штаби, склади з боєприпасами та інше їхнє тяжке озброєння. Авіація, то я бачу, що вони летять і по нам стріляють, бачу, куди стріляють. Коли наша авіація, я знаходжу, звідки стріляють по нашій авіації. Вон, дивіться, зараз працюють оттуда. От, по авіації нашій. От, бачили, да, ракета пішла? Так. От вони відсюди працюють. А це звук дійшов до нас. Так, працює наша авіація. Буває колись таке, що Мар'їнка не палає? Ні. Ніколи, постійно. Пожалуйста, 100 тисяч. Все за місяць роботи. Отут. Посидіть, постріляти. Це не важко. Так як вони всі говорять в інтернеті. Це не важко. А то, що зараз, на даний момент, що солдати, що офіцери, більше суток на ногах, толком не спавши, не ївши. І їхня задача тут працювати, тут просто виконують свою роботу по захисту батьківщини. Як казали, Попасну не можна відновити, чи Волноваху тут теж не можна відновити. Тут, щоб розмінірувати, це все та років 10. Мар'їнка – це фортеця, тому що вона тримається з початку повномасштабної війни, і тут одні руїни. Тут людей вже давно немає. Ми змогли вибратися, подивитися, як виглядає Мар'їнка. Тут просто дійсно немає жодної цілілої хати, немає. Цивільних тут вже давно. А наші військові
79-ї окремої десантно-штурмової бригади тримають рубежі, не відступають. Трохи гучніше стає. Вдень було тихіше, під вечір знову починає частіше гупати. Ого! Ще один прильот. Ось бач, прямо до арки ось видно, що вход був ось полукругом осталося. Так виглядає церква в Мар'їнці. Так виглядають церкви в багатьох містах, які звільняють росіяни. Як сказали русські, що тут у нас був склад боєкомплекту. Церква стояла тут десь до 20-го, ну після 20-х чисел лютого вона стояла. Тобто десь 21-22 лютого, я вже точно вам число не можу сказати, була зруйнована. Ну, була красива церква, стільки їздив через неї, ну, красиво. Там далі ви бачите церква, там далі був як вход з аркою, красиво все було. Тобто тільки капличка напівзруйнована залишилася, більше нічого. Ну, от такий русський мір, як говорять. Зараз йдемо на позицію. Яка сьогодні що? Відбувала штурм. Дивіться, я скажу дати вже дома за мною, добре? Так. Скільки метрів? Та сразу метрів 30-40. Ясно? Ох ти ж. Обережно міни. Міна. Чули стрілецький бій. Ми в 150 метрах від росіян у Мар'їнці. Ми бачили, що сьогодні творився просто якесь пекло на землі тут в Мар'їнці. Не те слово. Що сталося? Працювала арта. З самого ранку пішов контрнаступ їхній. Танчики заїхали там зверху, танчик і БМП. Почали бити, вибивати, як то кажуть. Ну, ясне діло, ми ж не сиділи, трохи оборонялися, як могли, по всій стороні, тому що вони наступали і з тої сторони злізли, там машина їхня працювала, і дими викинули, і звідти лізли вони, ну, буквально отримали гарно дуже, положили їхніх там, та й як завжди. Втомилися? Та ну, не те слово. Але ж мусимо. Понімаємо, що, звісно, втомилися. Тут всі хлопці втомилися. Бахмут то фортеця, понятно, що. І Мар'їнка тут теж, як кажуть, не сладко. Ми зараз в скількох метрах від росіян? Це буквально, ну, сусідня хата через одну, там вони сидять, ну, метрів, ну, 25-30. Олександр, ви дуже мужня людина. Я дякую вам дуже сильно за те, що ви робите. Не ожидав. Вас тут встріти не ожидав. Сюди не кажемо, це ж... Ми хочемо, нас не завжди пускають, але от нас пустили, ми вирішили прийти. А це пресофіцер, бачите, супроводжує нас, теж дуже сміливий. В останнє час тут вже прострілюють, і підходи, і все. Так що тут гаряче стає. Мусимо. Дома ж діти, батьки.
треба захищати. Пошли, я тебе скажу. Ви сьогодні працювали по бронетехніці противника? По піхоті. По піхоті. Хлопці стояли на еспехах, я спав. Розбудили від того, що піднімалось тут все трошки від прильотів. Потім почали, скажімо так, шум, гам, стрілкотня. Почали як не матюкатися? Почали підари там лізти. І ми цього. І ми почали по команді командира наставляли розстояння і отрабатували з Карл Густава по них. Гранатомет. Ось, зранку. Десятку ти влупив чи сіки? 14. Після сьогоднішнього дня, як ви почуваєте себе? Втомлені чи... Додому хочу. Як втомлений, вонючий, мокрий, блін, Матюкаєтесь? задовбаний, скажімо так. Трошки голова шумить від цього всього. На нервах трошки. По 1,5 пачки за день сигарет скурим. Тут зовсім друге в голові. Що тут в голові? Вижить. Їх відбить, вижить. І все. Перемогти. Я після поранення вернувся. А поранення тут же отримали? Так, 600 метрів далі. На штурм пішов. Угу. Але Наш Едуард отримав декілька куль в спину. Ні, одна, тільки зайшла, вийшла і зайшла. Одна куля декілька разів зайшла, вийшла десь в районі зі спини Бочина в таз. Таз І десь. біля позвоночника вийшла, і там Так. вона розсипалась почти, і мені там до цього покупало. Але Едуарда це не зупинило, він ще розвернувся, застрелив того, хто в нього стріляв, закинув гранату і ще сам вийшов. І свалив. Красава. ви з такою посмішкою розповідаєте і про поранення, і про сьогоднішній важкий дуже день. Звідки берете цю посмішку? А ви прийшли, жіноча компанія. Це дуже рідко. Я дуже рада, що я змогла вам якісь позитивні емоції. З небритими, немитими мужиками, тут жінка прийшла, це взагалі. Я дуже рада, що змогла підняти вам настрій після важкого дня. Раді. Моральне, психічне напряження, постійно, хочеться якось віддихнути трохи від цього всього, поїхати, розслабитися, трохи якось рідних побачити. І потім назад з новими силами, так сказати, в бой. Звісно ж, хотіли, щоб поміняли. Але стоїмо. Я був на реабілітації, мені сказали одну фразу, яка мене заділа. Ми жити хочемо. Хлопці, які, сидять вдома, ми хочемо жити. Я кажу, а тут що, всі суїцидники, що всі прийшли сюди добровільно, всі суїцидники. І все, вони жити хочуть, а ми тут того. Ми перемогли сьогоднішню битву. Хоча і не без втрат. Але як я казав, що є тут жертва, яку ми приносимо, яку приносять мої хлопці. Це тяжко, але це війна. Штурм росіян закінчився повним провалом, тому що вони понесли втрати по-перше, в бронетехніці. Вони понесли великі втрати в живій силі, як 200-ми, так і 300-ми. Зараз точки накопичення, штурмові точки відстою штурмових груп і так далі. Тобто можна вважати, їхній штурм закінчився на нашому напрямку повним провалом. Нова група 79-ї бригади виходить змінювати своїх побратимів, які поїхали відпочивати після важкого дня. Ми йдемо вже не перший раз. Україна переможе і буде понад усе. Тільки ми. Не люблю поговорити, палає, не метушатися. Перемога за нами, слава Україні. Героям слава вам. Втомлені ви. Ви ж відпочивші маєте бути. Чого ви втомлені? Не встигаєте відпочити. Трохи настраюється. Все, ми поперли. Я вважаю, що ви після цього не маєте права не поширити це відео, аби люди бачили справжніх героїв, мужніх. І також підписуйтесь на канал, бо ми стараємось для вас знімати такого багато. Збираємо на зв'язок на радіостанції Моторола
ДП-4401 є на батареї до них. Це дуже важливо. Зв'язок це дуже важливо. Ну і також на Мавіки.